Служба безпеки України припинила злочинну діяльність жителя Черкащини, який через заборонені соцмережі агітував за порушення територіальної цілісності України. Деструктивний контент він поширював через пропагандистські сайти, заборонені в Україні. Зловмисник популяризував угрупування бойовиків ОРДЛО. Також розповсюджував провокаційні матеріали із закликами визнання незалежності ЛДНР. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, електронні носії інформації та засоби зв'язку із доказами злочинних дій. Наразі слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 110 посягання на територіальну цілісність і недоторканність України Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання зловмиснику міри запобіжного заходу. Заходи з викриття проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.